Добрий ранок, брати та сестри. Сьогодні ми розглянемо, як послух Слову Ісуса привів до надприроднього благословіння в житті Петра. Ця історія записана в Євангелії від Луки, 5 розділ, 6 вірш. І зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Петро не завжди був щасливим рибалкою, хоча це й була його основна професія. Після ночі, проведеної в морі, нічого не піймавши, він з друзями достав сітки, коли до нього в човен увійшов Ісус і сказав: «Відпливи на глибину і закинь сіті для риболовлі». А Симон в відповідь сказав йому: «Наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали, та за словом твоїм закину сіті». Не бувши цілком упевненим, що з цього щось вийде, він все ж підкорився Ісусу. І зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак друзям у другому човні, щоб прийшли їм допомогти. І вони прийшли і наповнили обидва човни, так що ті стали потопати. Побачивши реальне диво, Симон Петро зрозумів, хто він, а хто такий Ісус. Тому, припавши до колін Ісуса, сказав: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Коли ми слухаємо Божий голос, навіть якщо не до кінця розуміємо, він завжди відкриває перед нами більше, ніж ми можемо уявити. Нехай ваша віра веде вас до чудес, і Божа благодать наповнює ваше життя. Амінь.